Тернопольская область, которую вы не знаете. Регион представили в новом свете на презентации в Киеве. Гостями, среди которых были известные политики, художники, писатели, показали инвестиционные перспективы этого региона. Речь идет о туристическом, культурном и экономическом направлениях. Кстати, археологи недавно заявили, что на самом деле Тернополю на несколько веков больше, чем считали ранее. Я перш за все хочу привітати всіх вас сьогоднішнім святом, побажати, що подумки кожен в день зустрічення налаштований на позитивні думки, на позитивну перспективу і на позитивні рішення. Тут зібраний цвіт української нації, благословенне Тернопілля, Галичина, Поділля. Це край золотих гнив, край пам'ятників культури, архітектури, пам'ятників нашої історичної доби, зокрема і Трипільської культури, край замків і фортець. Поряд з тим ми запрошуємо всіх до нашого краю, до благословенного Тернопілля, щоб разом починати відроджувати Україну.